254, 255 гривен. Больше 300. Карту 15 лишний. Скажіть, будь ласка, за що ви заплатили міліції? За те саме, за жовтий світ. Ну вони пояснили, там не синхронного. Я вас зрозумів. Дякую. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, да? Третя колонка, як ми бачимо. Бачимо водія. $255. Представтесь, будь ласка. Що вам хочете? Кі-1662. Чому вам оплатив водій бензин? 255 гривень. Ніхто нічого не платив? 255 гривень ми бачимо. Чули, як вона казала. Що? Це моя сестра. Сестра ваша, так? А чого ж вона на жовтий світ, каже, не синхронно проїхала, а? Вона ж мені сказала. Я не знав, що вона. Представтесь, будь ласка. Давайте, я їду з колонки. Да ви утечете, скажіть, будь ласка. Я нікуди не утечу. Ось то обіцяю вам, що я ось їду з колонки. Обіцяєте, так? Добре, давайте. Інспектор, ну раз. Ви представтесь, будь ласка, покажіть ваше посвідчення. Як ще раз? Олег Олександрович, мене звати. Олег Олександрович, ваше посвідчення? Можна, щоб не знімати? Ні, я не буду знімати. Я вам покажу, ви почитаєте. Добре? Давайте. Так, Барковський Олег Олександрович, керуває на посту інспектора ДАІ до 17-го року. Добре. Так що, розказуйте, за що вам платив водій? Ви ще бачите, я тут стояв, знімав, як ви її зупинили, вона вийшла з вашого автомобіля, ви приїхали на заправку, я пішов за нею, вона заплатила за третю колонку 255 гривень. Я в неї спитав, за що ви оплатили, вона мені сказала, за те, що вона приїхала на жовтий сигнал світофора. Я не знаю, що вам. Не знаєте ви нічого, так? А як ви заправилися, за які кошти? У нас ДНК заправка, це наша є заправка. У вас заправляємося. Скажіть, будь ласка, чому ви не підходили до оператора на заправку? А? Чому ви не підходили до оператора на заправку, а вам заправили автомобіль? Не ви, не ваш колега, ніхто не підходив. Я не знаю, ми підходили до оператора. Ну я ж бачу, як я ж дивився за вами, як ви під'їхали. Ми підходили до оператора, а ви трошки дивіться. Що ще раз? Ми підійшли до оператора, я ж знімав, як ви під'їхали, ніхто з вашого автомобіля не виходив. Подивіться, там щітку вказано, 15 літрів. Чому вона за третю? Чого? Видано 15 літрів бензину, ми за нього заправили. Будь ласка, не заважайте. Добре, щоб ви знали, дивіться, щоб ви знали, я на вас напишу скаргу. Ви полкові? Це ваше право, ну ви ж читали, правильно? Полк ДПС ДАІ. Хорошо, добре. Тобто, щоб ви були в курсі, що я на вас напишу жалобу, або скаргу, або інформаційний запит. Тобто, якщо ви думаєте, що в мене немає записі, коли мені жінка каже, що вона платить за третю колонку 255 гривень, і що вона розкаже? Якщо жінка путає свою машину там, де... Путає? В неї машина, ви бачили, вона стояла отут. То я не можу вам сказати. Це моя сестра. Сестра ваша, так? Тобто так, так? Не стида вас, не совісті. Гарного дня.